Я розумію, що ви теж не є військовий. Просто от чи внутрішньо можна було втримати Маріуполь? Чи при такій навалі це, в принципі, неможливо? Якщо б не було зради, можна я так скажу вже? Так, вже на... так звичайно. Шість місяців війни, якщо б не було зради з Херсону, я вважаю, що Маріуполь стояв і досі. Ми б його тримали. Воно було б щось на кшталт такого, того, що зараз відбувається. Якщо б місто було б не в оточенні, якщо б воно не було так далеко від підтримки з боку Збройних сил України, гуманітарної підтримки, то б воно ще трималося. Гаразд. Якщо східну частину наші захисники тримали. Чому ми так і говорили? Достатньо впевнено. 25. Передній міський голова міста Маріуполя говорив, що ми тримаємося, ми даємо відсіч, все відбувається там планово, дуже жорстко, вони руйнують наші оселі, вони там є поранені, є загиблі, але наші хлопці, дякуючи їм, дають там. Ми б далі би це тримали. Було б важко, під'їжджала би техніка, рятувалися б війська від допомоги, від підтримки. Вони стримали цю навалу, вони стримали рух там і не дали ці підтримати рух там на Київ або на Харків або на інші міста. Тобто цей план Маріуполь зруйнував, план захоплення держави України. Тобто вони зупинилися на Маріуполі, ув'язли там. Героям Маріуполя. Сьогодні воно ж там і зупинилося, воно ж далі не рухається. Вони ж далі, у них перемог не було і не головне, що не буде.